Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нам в эфир на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, присоединяйтесь по скайпу, atr.tv — это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте, так как финансовые сложности телеканала АТР все еще не решены. Нам до сих пор не разблокировали финансирование. Если мы продолжаем работать, продолжаем вещать в прямом эфире, выпускать новости и проводить лайфовые эфиры, то это все благодаря непосредственно вашей помощи. Я благодарю всех тех, кто находится рядом с телеканалом АТР и поддерживает нас. Мы также есть на Patreon. Можете подписаться на наш Patreon и поддержать наш телеканал АТР, вступить в большую семью Первого крымско-татарского. Сайгылар кадашлар, bizlerni destek etken, bizlerge yardım etken ve yanımızda bulungan herkesке büyükten büyük teşekkürlerini bildiremiz. Çok sağ olunuz ve men endi sonki haberlerini bizim yayınımızga qoşulacak musafirnen muzakere etmege isteyim ve elbette ki sonki günlerinin böyle esas haberinden başlamaga isteyim. В оккупированном Крыму вступил в силу указ о запрете иностранным гражданам владеть землей. По состоянию на 11 апреля 2020 года более 11 тысяч участков, подпадающих под его действие, принадлежали иностранцам, большинство из них граждане Украины. Указ президента России Владимира Путина о запрете на владение землей в Крыму является юридически ничтожным. Этот вопрос поднимут во время заседания Крымской платформы. Об этом сообщил спикер Министерства иностранных дел Украины Олег Николенко. Вот его цитата. Указ президента Російської Федерації номер 201 юридично нікчемний і не матиме правових наслідків для України. Після відновлення суверенітету нашої держави в Криму порушені права законних власників на земельні ділянки будуть відновлені. Позбавлення українців права власності на земельні ділянки в Криму буде у фокусі уваги Кримської платформи та її інавгураційного саміту цьогоріч. Только что появилась срочная новость. Только что стало известно, что Киевский районный суд признал крымского татарина Меджита Аблямитова виновным за участие в добровольческом батальоне имени Нумана Челебиджихана по статье 208.2 УК РФ и приговорил его к 6 годам лишения свободы в колонии строгого режима и 1 году ограничения свободы. Об этом сообщает Крымская солидарность. Его адвокат Айдер Азаматов с нами сейчас на прямой связи по телефону. Айдерга, селям алейкум. Алейкум селям. Айдерга, прокомментируйте, пожалуйста, вынесенные оккупационным судом приговоры, насколько он был ожидаемый, насколько он отличается от запроса оккупационного прокурора. То, что приговор будет обвинительный, это было, в принципе, ожидаемо, потому что предыдущие уголовные дела показали то, что никаких оправдательных приговоров не бывает, и практика по этим статьям лишь говорит о том, что людей признают виновными и назначают им сроки наказания. Единственное, здесь интересный факт того, что Меджиту Аблямитову дали 6 лет лишения свободы в колонии строгого режима и 1 год ограничения. Но я думаю, что это, по сути, никак не влияет на ситуацию с данными уголовными делами, потому что есть приговора и на 4 года, и на 10 лет, и на 8 лет. В принципе, приговор обвинительный был ожидаем. Известно ли, где будет отбывать срок? Что я не услышал? Скажите, а есть ли информация, где будет отбывать срок Меджит Аблямитов?
Но в самом приговоре не указано. Скорее всего, это будет в Краснодаре или в Новочеркасске, потому что предыдущие ребята, которые получили свои приговора, они отбывают срок в Новочеркасске. В каких именно колониях это будет определять Федеральная служба исполнения наказаний, но в любом случае это будет на территории Российской Федерации, именно на материковой части. Сейчас, пока Медведь будет в следственном изоляторе СИЗО-1 до вступления в силу приговора, и если никто его не обжалует, то есть если прокуратура не подаст апелляционную жалобу или сторона защиты, то Медведь будет готовить на этап. Айдар, когда вы планируете подавать апелляцию и рассчитываете ли вы на то, что приговор будет изменен? Рассчитывать на изменение приговора, я думаю, не стоит, потому что дело политически мотивировано, никто его не изменит. Касательно апелляционной жалобы, я буду, так скажем, приниматься решение будет именно с Меджидом Аблямитовым, потому что после оглашения сегодняшнего приговора мне не удалось с ним побеседовать, потому что его увели сразу в этой части. В последующем будем встречаться и принимать решения. А до этого говорили ли вы с Меджидом Аблямитовым? Считаете ли вы и считает ли он это дело политически мотивированным? И какие факты несостоятельности данного уголовного сфальсифицированного дела вы бы привели? Он, безусловно, и с самого начала он считал это дело политически мотивированным. Сегодня он в суде сказал о том, что он не отрицает свое участие в батальоне имени Номана Челебиджихана, лишь заметил тот факт, что его нахождение в этом батальоне короткий промежуток времени по сути ничего не меняет и ни на что не влияло. То есть он хотел донести суду тот факт, что был ли он там или он отсутствовал, от этого ничего по сути не поменялось. Но, как изложено в обвинительном заключении, что он там пытался нарушить экономические и политические цели Российской Федерации, этого действительно не было, потому что он никогда в руки ни оружия не брал, и целей никаких он не ставил перед собой, как Медведь Аблямитов, то есть как человек. Он, побыл там недолгое время, после этого он убыл с этого батальона. Факт нахождения он не отрицает. Мы со своей стороны показали, так скажем, отсутствие в действиях Меджида Аблямитова каких-либо общественно опасных последствий или каких-то действий, направленных на ущемление прав граждан. То есть такого не было, а обвинительное заключение почему-то было составлено вот в этом ракурсе. Более того, свидетели, приглашенные со стороны обвинения, также подтвердили факт того, что Медведь Аблямитов никогда не принимал участие в тактических занятиях или там занятиях с оружием. У него не было, по крайней мере, они об этом не знают, не видели, и доказательств этого нет в материалах дела. Çok sağ olun, Айдар Ага. С нами был на прямой связи адвокат Айдар Азаматов. А к нашему эфиру сейчас присоединяется Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження. Пане Богдане, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня, вечір. Доброго дня. Пане Богдане, ви зараз чули нашу бесіду з
слушали нашу беседу с адвокатом Айдаром Азаматовым. Снова видим, по политически мотивированным делам выносит приговоры нашим соотечественникам, крымским татарам. Есть ли сегодня какие-то рычаги влияния на это у Украины? Каким образом мы можем защищать, находясь здесь, на материковой части Украины, права наших граждан в Крыму? Безперечно, певні важелі в Україні існують. Ці важелі насамперед передбачають залучення міжнародних інституцій, в тому числі використання європейських установ і судових установ. Зараз на сьогодні ми розглядаємо одну із справ щодо порушення Росії, в тому числі і щодо порушення Росії однієї з конвенцій ООН, в тому числі те, що стосується обмеження прав національних меншин на території Криму, в тому числі те, що стосується якраз і кримських татар. На превеликий жаль, на превеликий жаль, ми не маємо можливості, наприклад, безпосередньо впливати на ці процеси, і ми не маємо можливості безпосередньо витягувати цих людей в Україну, повертати їх сюди. Така певна коридор певний відкривався ж на початку правління Зеленського, коли Путін вважав, що можна буде продавити там певні поступки з боку України. Тобто, фактично, це полягало, як на мене, в обміні людей на поступки з боку України. І на певні поступки Україна пішла. Ми пам'ятаємо цей великий обмін, який відбувся, коли з Російської Федерації були повернуті в Україну частина політичних в'язнів, частина заручників. Але що стосується сьогоднішнього дня, я на превеликий жаль не бачу можливостей прямого. Не бачу можливостей того, що, умовно кажучи, там протягом місяця ми зможемо повернути цих людей, тих, що утримуються в Криму, назад. І ми на сьогоднішній момент говоримо про величезну кількість людей. Тобто ми говоримо не про одного засудженого, зрозуміло. Ми говоримо, якщо не помиляюся, на території Криму вже більше сотні, 109, до речі, здається, сьогодні Денисова казала, заручників перебувають там, а всього там більше 300 перебуває, якщо ми беремо і Крим, і Донбас разом. Помимо всего прочего, помимо репрессий в отношении коренного народа Украины, в отношении в целом инакомыслящих, сегодня Путин, как мы видим, еще и решил отжимать земли у граждан Украины. Речь идет об указе, который он подписал, который запрещает иностранным гражданам иметь во владении землю в Крыму. И иностранными гражданами Путин, значит, считает граждан Украины. Что мы можем делать с этим указом? Как быть тем гражданам Украины, которые даже находятся и живут на материковой части Украины, но и имеют участки в Крыму? И как быть тем гражданам Украины, которые проживают непосредственно в Крыму, но не получали российское гражданство? Безперечно, ми маємо розглядати це як один з елементів тиску, тому що ми маємо говорити про це ще силовими методами. Уряд Путіна намагається переорієнтувати тих громадян України, які на сьогоднішній момент ще перебувають в Криму, на те, щоб вони набували російське громадянство. Тобто це силовий примус до російського громадянства, це порушення певних конвенцій. І водночас це тиск на частину тих українців, які на сьогоднішній момент перебувають на материковій частині України. А в тому числі, на превеликий жаль, цей тиск на певних політиків, які мають в Криму певні маєтки, певне володіння. Мені здається, що цей політичний тиск буде використовуватися як для вирішення певних моментів, ті, що стосуються в Криму. Тобто ми розуміємо, що Путіну важливо, наприклад, відкриття води до Криму. І в тому числі цей тиск буде використовуватися для того, щоб продавити певні поступки в Україні по Донбасу. Я сподіваюся і я маю надію, що Україна на це не піде, тим більше, що нас уже підтримали. Тобто ми говоримо про те, що це незаконне рішення, це не лише Україна. Про це говорить сьогодні, заявив і Європейський Союз, який вважає... Я бы хотела зацитировать, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь. Действительно, в Европейском Союзе назвали сегодня нарушением гуманитарного права указ президента России, который добавил большую часть Крыма и Севастополя в список приграничных территорий РФ, и где нероссийские граждане не имеют права владеть землей. Цитата, цитирую. Поэтому Европейский Союз не признает этот указ и считает его вступление в силу очередной попыткой принудительной интеграции незаконно аннексированного полуострова в Россию. Крым входит в состав Украины. Указ также является нарушением международного гуманитарного права, поскольку это еще один шаг на пути к введению российского гражданства на полуострове. Он привел к произвольному лишению собственности. Конец
цитаты. Что мы можем делать с этим заявлением и на что он влияет? Ну, безперечно, ми маємо говорити про те, що Путін просто піднімає ставку, тому що він йде на величезну конфронтацію, в тому числі з певними українськими політиками. Якщо він дійсно буде відбирати землі, які належать українській владі, то зрозуміло, що ніяких поступок українська влада не буде здійснювати, хоча б тому, що буде певне, знаєте, навіть на рівні особистості неприйняття позиції щодо, я не буду оцінювати з точки зору політичних, щодо персональних позицій, наприклад, коли людини забирають землю, зрозуміло, що вона ні на які поступки йти не буде йти. Тому мені здається, що це за великим рахунком, що це така гра з боку Путіна, де він буде дотискувати тих людей, які мають хоча б якийсь вплив на українські політичні процеси, з метою певних поступок для Кремля. І ця гра буде продовжуватися далі. Тобто для нас важливо утримати певний карт-бланш, для нас важливо утримати ту ситуацію, яка є на сьогоднішній момент, а не йти на якісь поступки Кремлю, в тому числі на ті поступки, які вимагає Путін. Пане Богдане, а как вы думаете, почему именно сейчас? Потому что этот указ был принят еще в 2011 году, но вот только сейчас в перечень включили еще и Крым. Почему спустя 7 лет? Розмови про те, що такі події будуть відбуватися уже давно, тривали в російському інформаційному просторі. І ми маємо розуміти, що ці розмови, якщо я не помиляюся, вже рік ішов саме про Крим і про вилучення земель в українських громадян. В тому числі і іноземних громадян, як вони вважають, вилучення земель. І це я розцінюю, як, знаєте, такий довготривалий тиск. Тобто, от він же ж не сказав, що ми сьогодні будемо відбирати землю. Тобто вони ставлять певний ліміт часу, протягом якого на людину буде тиснути сам факт того, що там у неї відберуть землю. Тобто це психологічно, тобто це певна інформаційно-психологічна операція з боку Кремля для того, щоб тиснути на тих українців, які перебувають в Україні і мають вплив на нашу владу, і для того, щоб насамперед дотиснути тих кримчан, які на сьогоднішній момент ще не повністю чи ще не перейшли в російське громадянство. Тобто оці два основних моменти, як на мене, відіграють на сьогоднішню роль. Чи буде остаточно... А у вас есть представление о том, каким образом они планируют реализовывать на практике этот указ? По какой схеме будут забирать земли у граждан Украины? Ви знаєте, я думаю, що для Російської Федерації, для країни, де право – це фактично інструмент влади, а не влада – інструмент права, це для цього проблем взагалі не виникатиме, якщо постане питання. Бо я ось нещодавно дуже рідко дивлюся російський сюжет, а це нещодавно подивився, там розповідали про фермерів, в яких позабирали землю в Криму, тому що вони її там купили чи то по українським законам, чи що, чи посилаючись навіть на українські закони, і цю землю відбирали. Тобто для Росії не важливо, там право чи не право, вона спирається на нього, тобто говорить, що є певна підтасовка права. Тобто, якщо постане необхідність вилучати землю, вона цю землю буде вилучати. І їй буде глибоко, знаєте, індиферентно на те, що відбувається в світі, на ці там, умовно кажучи, прояви з боку Європейського Союзу, якщо це будуть лише слова. Якщо крім цих слів сюди додадуться певні санкції, якщо ми знову оцій акції, яку Путін проводить в Криму щодо того, що він забирає землю, і щодо того, що він переслідує корінне населення в Криму, якщо ми знову ці питання будемо порушувати на міжнародному рівні, і це матиме своїм наслідком, як ефект доміно, певні санкції до Російської Федерації, посилення цих санкцій до Російської Федерації і знову порушення питання Криму, то, звичайно, ми можемо досягнути певного ефекту. І отут, ви знаєте, я не хочу не погодитися з представниками української влади, який тут переді мною був, який говорив про те, що давайте дочекаємося Кримської платформи, і тоді ми будемо на Кримській платформі порушувати це питання. Ну, давайте будемо відверто, до Кримської платформи ще півроку. І за ці півроку можна дуже багато чого зробити, в тому числі порушувати ці питання на зовнішній сфері. Тобто постійно ми маємо в зовнішній сфері тримати Крим. І тут мені здається, що Путін допустив величезні помилки, в тому, що він нам дав черговий поштовх для того, щоб ми знову порушили це питання на міжнародній арені і щоб ми знову тримали Крим як одні з головних
питань в порядку денному, як світової спільноти, так і України. Тому що з самого початку інформаційна політика Кремля побудовувалася на тому, щоб витіснити взагалі Крим з інформаційного простору, в тому, щоб про Крим забули, а потім вже будь-що буде. Тобто спочатку забувається, а потім нібито ми маємо від нього відмовитися. І тут за великим рахунком Кремль почав програвати, коли він знову почав педалювати питання Криму, і знову воно порушується в інформаційному просторі, і знову ми починаємо говорити про необхідність, точніше, ми повинні починати говорити про необхідність посилення санкцій, про певне застосування певних дій. І мені здається, що тут ще, можливо, певну роль відіграла те рішення України, яке ми прийняли щодо стратегії по Криму. Але, ну, правда, знаєте, стратегию мы еще не видели. Да. От я якраз хотів довести. Справа в тому, що ми її не бачили, цю стратегію, але ми бачимо вже певну негативну реакцію. І хотілося сподіватися, що це реакція на стратегію, що це реакція на наші дії. Але я все-таки хотів би побачити стратегію. Я хотів би, щоб ми, наприклад, поговорили про цю стратегію, і як вона, чи буде вона впливати, чи не буде впливати, тому що, як на мене, це важливий документ, про який я говорив уже, ну, не лише я, більшість експертів говорили вже 7 років, тобто ще з самого моменту початку окупації Криму. Скажите, а вот вы сказали, вы сказали про необходимость ужесточения санкций в отношении России. Вот можно ли в рамках вот крымской платформы разработать некий новый механизм давления на Россию совместно с нашими западными партнерами? Ви знаєте, ми дуже багато надій, в тому числі і невиправданих, покладаємо на цю кримську платформу. Покладаємо саме на 23 серпня 2021 року. Для того, щоб все це відбулося, нам не треба проводити кримську платформу. Нам необхідно провести дуже велику роботу до самого моменту початку кримської платформи. Тому що таке кримська платформа за великим рахунком? Це квінтесенція того всього, що ми зробили до цього моменту. Тобто у нас є, ну не півроку, у нас скільки там залишилося? 5 місяців, да, якщо я не помиляюся. От у нас є 5 місяців, і ми за ці 5 місяців, по-перше, повинні порушувати на міжнародній арені питання Криму і на міжнародній арені питання санкцій, які ми можемо застосовувати. Чи то до Росії, чи то до іноземців, які заходять і на сьогоднішній момент зрідка, звичайно, але все-таки працюють на території Криму. Тобто, щодо посилення цих санкцій. Ми повинні говорити про створення чогось на кшталт нормандської четвірки, де було б головним питанням Криму. І, звичайно, я про це вже говорю не один раз, ми повинні розуміти, що Крим є ключ для вирішення проблеми війни на Донбасі. Тому що допоки стоятиме питання Криму для України, допоки Крим не вирішиться питання Криму для Російської Федерації, вона буде воювати і вона буде посилати, вона буде вбивати українців на Донбасі. Тому що вона розуміє, що як тільки завершиться, навіть якщо на її умовах завершиться питання війни на Донбасі, поставлене питання Криму на перший час. Тому якщо ми не вирішимо до того питання, не об'єднаємо ці два кейси, які хочуть роз'єднати на сьогоднішній момент, якщо ми не здійснимо їхнє об'єднання і не побудуємо спільну стратегію для цих кейсів, то зрозуміло, що і ця кримська платформа, і стратегія по поверненню Криму, вони будуть, ну, мені здається, що це буде просто документами і просто, знаєте, Да, продолжая тему Крымской платформы, сегодня стало известно, что в парламентской ассамблее НАТО по инициативе украинской делегации будет создана группа поддержки Крымской платформы. С нами сейчас на прямой связи Егор Чернев, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и глава постоянной делегации Украины в парламентской ассамблее Совета Североатлантического альянса. Пане Ігоре, вітаю вас, салям алейкум. Доброго вечера. Пане Егоре, да, доброго вечера. Расскажите нам подробнее, чем будет заниматься неформальная группа поддержки Крымской платформы в рамках парламентской ассамблеи НАТО. Прежде всего, здесь задача этой неформальной группы – это актуализация информации о том, что происходит на полуострове, борьба с дезинформацией Российской Федерации в странах-членах Альянса, потому что мы знаем, что, к сожалению, дезинформация со стороны Российской Федерации идет на многих уровнях, в том числе на уровнях парламентов стран Европейского Союза. Вот задача наша, чтобы максимально актуальная информация была не только в программных документах парламентской ассамблеи НАТО, которые, в общем-то, выпускаются на каждой ассамблее 2 раза в год, это доклады, но и при
общении личном и при взаимодействии, чтобы эта информация доносилась в парламенты этих стран вот на уровне парламентской дипломатии. А как будет работать эта группа и кто в нее входит? На сегодняшний день было, во-первых, давайте начнем с истории, где родилась идея создания этой группы. Да. Есть такой формат взаимодействия между парламентской ассамблеей НАТО, вернее, даже не парламент, а именно НАТО, структуры НАТО и Верховной Радой Украины. Это UNIC, Ukraine NATO Interparliamentary Commission, межпарламентская комиссия Украина-НАТО, в которую входят, в общем-то, представители парламентов стран НАТО, плюс с нашей стороны ее возглавляет Руслан Стефанчук, это первый вице-спикер. И в нее входит, конечно, и президент парламентской ассамблеи НАТО, и заместитель генерального секретаря НАТО. Вот такие встречи рабочие проходят 2 раза в год, заседает эта комиссия по вообще вопросам взаимодействия Украина-НАТО. Вот на последней такой встрече как раз и нами было предложено создать неформальную группу в рамках парламентской ассамблеи. Это предложение было встречено президентом парламентской ассамблеи Джеральдом Коннелли очень позитивно. Мы знаем, что он достаточно четко, будучи еще конгрессменом, заявлял свою позицию по непризнанию аннексии Крыма. Более того, он соавтор законопроектов, которые налагали санкции Соединенных Штатов на Российскую Федерацию. И вот после этой встречи как раз-таки с его стороны был предложен формат. Это формат 3+3. 3 представителя парламентской ассамблеи НАТО, из которых один это будет, собственно, президент парламентской ассамблеи НАТО Джеральд Коннелли, и 3 представителя с украинской стороны, это Руслан Стефанчук, это я как глава делегации, и ими был предложен вариант, при котором третьим будет представитель кто-то от оппозиции из нашей делегации парламентской ассамблеи НАТО. Вот, собственно, третьей пока кандидатуры мы, я думаю, что согласуем внутри делегации, но вот такой состав на сегодняшний день планируется. Оппозиция, речь идет о ваших коллегах из других фракций, я правильно поняла? Ну да. Угу. Представители которых входят в парламентскую в делегацию нашей Верховной Рады в парламентской ассамблее НАТО. Пане Егоре, еще вот что хотела спросить. Вы в рамках парламентской ассамблеи НАТО на заседаниях, на встречах очень часто общаетесь с представителями наших западных партнеров, с представителями стран-участниц НАТО. Вот как там смотрят на инициативу Крымской платформы? Поддерживают ли ее? Что говорят и как оценивают ее перспективы и эффективность? На самом деле есть достаточно серьезная поддержка. Во-первых, нужно сказать, что парламентская ассамблея НАТО, она абсолютно едина в позиции поддержки Украины, ее территориальной целостности и суверенитета. И с самого первого года войны с 2000. Алло. Прервался, к сожалению, у нас телефонный звонок с Егором Черневым. Спасибо ему большое. Егор Чернев, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», глава постоянной украинской делегации в парламентской ассамблее НАТО, был с нами на прямой связи. Пане Богдане, слушали сейчас нашу беседу с паном Егором Черновым. Что это даст? Неформальная группа в рамках парламентской ассамблеї НАТО, група Кримська платформа. Ну, насамперед необхідно говорити, що НАТО є послідовними нашими партнерами, в тому, що стосується відновлення територіальної цілісності, повернення українських територій, які на сьогоднішній момент перебувають під російською окупацією. Тому, як на мене, однозначно всі ці ініціативи, які будуть стосуватися України, які будуть стосуватися протистояння України з Російською Федерацією, вони можуть бути підтримані з боку наших партнерів НАТО.
Що стосується створення неформальних груп, то це величезний плюс. Плюс в тому, щоб навіть якщо вона буде неудачною, якщо я не вірю в те, що це все-таки вдасться, навіть якщо ця група буде неудачною, так чи інакше будуть проводитися перемовини щодо її створення, так чи інакше питання Криму буде порушуватися серед країн-членів НАТО, і так чи інакше питання Криму буде переходити з парламентської асамблеї НАТО на рівень місцевих, я маю на увазі на місцевих законодавчих органів цих країн. Тобто ці депутати будуть повертатися додому і розуміти, що така проблема існує, і актуалізувати їх в своєму внутрішньому національному інформаційному просторі. Тобто в будь-якому випадку це буде необхідно, навіть якщо ця група не буде створена. Якщо вона буде створена, то безперечно ця група надасть можливість створювати певні підходи, в тому числі і ініціювати певні заходи з підтримки Північно-Атлантичного альянсу для України. І це я говорю зараз не лише про військові заходи, а й про заходи, в тому числі і з інформаційної підтримки, про заходи, які стосуватимуться розвитку, про заходи, які будуть стосуватися інформаційному впливу на російський простір, на російську громадську думку. Тому мені здається, що ці питання будуть важливі, і я сподіваюся, що крім всього, ця неформальна група, вона зможе напрацювати певні пропозиції, які будуть прийняті, тобто буде сформований певний план дій, який буде прийнятий і затверджений потім пізніше, вже 23 серпня, безпосередньо на самій Кримській платформі, яка буде проведена в Києві. Крім того, це дасть, тобто будь-які ініціативи, які проводяться на міжнародному рівні, дають можливість залучення в Україну партнерів. І чим більше таких партнерів, чим більше країн і чим вище представництво цих країн буде залучено до заходу, який планується провести 23 серпня, я маю на увазі Кримську платформу, тим інформаційно потужніший буде вибух від цієї Кримської платформи, і тим буде інформаційно більший тиск на Російську Федерацію, в тому числі, ймовірно, і перетворення її, ми вже на сьогоднішній день спостерігаємо, чергове перетворення її в таку країну-ізгоя в світовому вимірі. Давайте обсудим вместе еще Соединенные Штаты Америки и взаимоотношения США с Россией. Советник президента США по национальной безопасности Джейк Салливан считает, что Штаты и Россию ждут тяжелые дни из-за разных позиций. При этом он считает, что с РФ можно работать по ключевым вопросам. Вот его цитата. Ми вважаємо, що у нас будуть важкі дні з Росією, тому що є питання, по яких ми принциповим чином не згодні. І є дії, на які нам треба відповідати силою. Премьер-министр Украины Денис Шмыгаль поддерживает слова президента США Байдена о лидере России Путине. Байден назвал Путина убийцей. Вот что сказал наш премьер-министр. Але з огляду на те, що Україна змушена вже 7-й рік поспіль протистояти російській агресії, внаслідок якої загинули більше 10 тисяч людей, я можу лише сказати, я підтримую такі формулювання Джо Байдена. Мы стали свидетелями того, как одно «угу» в исполнении Байдена, как оказалось, может обрушить рубль. Что дальше? Власне, ми маємо розуміти, що Байден, як ніхто інших з усіх президентів Сполучених Штатів, які були під час російсько-української війни, він, як ніхто інший, розуміє специфіку України, і він, як ніхто інший, розуміє, що цей сигнал, він пролунав не лише для Російської Федерації, а й для України. Тому я гадаю, що в Україні його сприйняли на ура дуже багато патріотичних сил, оскільки вони розуміють, що після такого сигналу, безперечно, нам буде надходити підтримка, принаймні інформаційна підтримка, це надзвичайно важливо в світі, інформаційна підтримка з боку найсильнішої країни світу. Це по-перше, і це найважливіше, як на мене. Що стосується реакції Російської Федерації, то ми, звичайно, побачили таку інфантильну реакцію з боку президента Путіна. Мені здається, що він просто не знав, що говорити, тому що
тут цікавий момент. От такі заяви вони ставлять Путіна в таке незручне становище, в якому, будучи, в принципі, треба розуміти, що Росія глибоко промірковує, промислює будь-які кроки, стратегічно промислює будь-які кроки, то такі нестандартні рішення з боку чи то Сполучених Штатів, чи з боку інколи буває навіть України, вони фактично ставлять Росію в тупік. І Росія навіть не знає, як на це реагувати, і дуже часто просто немає реакції, або ця реакція така, як ми відчули від Путіна, ну, типу там сам дурак, такий, знаєте, дитячий якогось штибу. І ну, це вот эта не реакция, говорить... кстати, кардинально, вот реакция Путина и Пескова кардинально отличалась от реакции пропагандистов на Росс-СМИ, которые подняли там вот эту истерику. То есть правильно ли я поняла, что на международной арене вот в лобовую первые лица государства не идут, а вот эти вот шоу, программы, вот такие мы герои, да как вы смеете и так далее, это все больше рассчитано для внутреннего потребителя? Безперечно, всі ці російські програми, вони розповсюджуються насамперед на російську аудиторію і насамперед на росіян, оскільки, бо росіянам необхідна емоційна підтримка, насамперед їм постійно необхідний емоційний заряд, який буде підтверджувати, що їхній лідер правий, а навколо, тобто вони перебувають, знаєте, в якійсь фортеці, в оточеній фортеці, де всі їх переслідують, де всі їх гноблять, їх оточили сили, які там негативно до них ставляться, от вони єдині хороші, пухнасті в всьому світі, хоча за великим принципом логіка підказувала що зовсім по-іншому. Якщо навколо тебе, знаєте, як говорять, якщо навколо тебе одні ідіоти, то треба подумати, хто чи не все в порядку з тобою. Тому я, на великий жаль, таке критичне мислення не часто спрацьовує в російському інформаційному просторі, але мені хотілося, щоб воно спрацьовувало. Я думаю, що такі заяви, вони певною мірою змінюють російську ситуацію, вони певною мірою надають підтримку як Україні, то про що я говорив, так і російській опозиції, якою б слабкою вона там не була, і якою б, за великим рахунком, дуже часто і проімперською вона не здавалася, тим не менше посилення опозиції вигідно Україні, оскільки так чи інакше воно буде послаблювати безпосередньо Путіна. Що стосується подальших дій, які будуть здійснюватися з боку Байдена, тому що мені здається, що це найцікавіше, то тут поки що я не бачу якоїсь реакції. Тому що, знаєте, я все-таки не хотів би накладати величезні сподівання для українців власне цією заявою, бо ми бачили, наприклад, ситуацію, яка була при Трампові, коли, в принципі, Сполучені Штати почали допомагати Україні, вони почали допомагати навіть краще, ніж допомагали вони при Баракові Обамі. Але сама позиція Трампа була кардинально протилежною офіційній позиції Сполучених Штатів, тому що в нього були тому що в нього специфіка така, був такий політичний імідж, і тому що він, мені здається, неровно дишав в бік Путіна. Тому, мені здається, така заміна, як на мене, важливе розуміння самої суті Сполучених Штатів. Тут не президент вирішує те, що відбуватиметься в зовнішній політиці. Тут вирішує сама система Сполучених Штатів. І от як ця система буде працювати при Байденові, я гадаю, що ми про це побачимо найближчим часом. Поговорим еще о санкциях возможных. Но для начала давайте подключим еще к нашей беседе сейчас Валерия Кравченко, который с нами сейчас на прямой связи, директор Центра международной безопасности. Пане Валерию, витаю вас, селям алейкум. Доброго вечера. Да, добрый вечер. Как в дальнейшем, как вы думаете, будут развиваться отношения между США и Россией после заявления Байдена о том, что Путин убийца? Отношения находятся на стадии крайне низкой сейчас, это очевидно, и в общем-то, то расследование, которое провели относительно вмешательства в выборы, то есть оно еще усугубило, в общем-то, общую канву этих отношений, и так далеко не самую позитивную, и в частности тут вопросы Северного потока-2 надо вспоминать. И кроме агрессии Российской Федерации, скажем, в Украине, я думаю, что Россия сейчас будет уходить в конфронтацию и уже ищет новых союзников, скажем, на Востоке, то есть, в частности, смотрит на Китай. Китай сейчас тоже, скажем, выстраивает новую политику в отношении США. После крутого периода Трампа, назовем это так,
То есть у нас на самом деле ждет очень интересная конфигурация в будущем, геополитики, новые коалиции, альянсы. Но Россия, конечно, здесь будет в подчиненной позиции Китая. И в цивилизованном мире, в западном мире, в США, в Великобритании, мы уже увидели в Великобритании новую, фактически белую книгу, то есть новую стратегию национальной безопасности, которая была опубликована буквально там 2 недели назад. Как воспринимается Россия? Россия – это угроза, Россия – это то, против чего нужно защищаться всему цивилизованному миру. В отличие от российских СМИ, которые уделили больше всего внимания фразе «Путин убийца», западные СМИ больше всего вот их привлекло внимание анонсируемые Байденом санкции в отношении России за ее вмешательство в выборы США. Какие это могут быть санкции? Чего ждать? Ну, я не думаю, что это будут санкции, скажем, уровня там отключения от определенных там финансовых систем, да, там, про которые там грозились очень давно некоторые западные политики, и что, наверное, было бы естественным шагом. Тут ситуация, наверное, тут можно сравнить с ситуацией там сейчас Украина и, наверное, вся Европа говорит про этот шпионский скандал в Болгарии, да, когда там 5 нашли шпионов высокопоставленных. Как на это ответил премьер-министр Болгарии? Да, они не должны этим заниматься, но у нас есть сферы, по которым мы сотрудничаем с Россией, которые для нас важны. Вот то же самое будут делать и США. Есть сфера стратегических вооружений, ядерных вооружений, то есть, которые, скорее всего, абсолютно надо поддерживать. Это является стратегической задачей США. Это как бы то, на чем они не будут, скажем, делать скидки. Но если что говорить про все остальное, то минимизировать влияние, то есть санкции, которые будут, возможно, снова применены, в частности, против компаний, которые занимаются строительством, достройкой сейчас экстренной Северного потока-2, санкции против компаний, которые связаны с оборонкой, с российской, или даже с двойным применением, да, то есть, в общем-то, санкции это такая не быстрая вещь, санкции не действуют сегодня на завтра, в лучшем случае на послезавтра, а еще лучше, в лучшем случае, скорее всего, так в течение условного периода достаточно длительного, чтобы их почувствовать. Но поверьте, для России они чувствительные. Россия все больше будет отождествляться с каким-то, скажем, таким вот русским медведем, да, который зашел в стекольную лавку, и которому в этой лавке тесно, но и в этой лавке цивилизованной, скажем, его уже никто ждать не будет. И Америка в этом плане, Америка Байдена, Америка Блинкена, она будет делать все возможное для того, чтобы России цена этих санкций и цена ее будущей агрессии, которую, безусловно, Россия как реакцию, возможно, и готовит, и компенсируя вот эту всю политику, которую сейчас против них ведет США, то есть эта цена будет все время возрастать. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чухсагул, у нас Валерій Кравченко, директор Центру міжнародної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, стоит ли от Байдена ожидать более радикальных санкций в отношении России? Ну, безперечно, санкції будуть, пан Валерій про це говорив. Чи будуть вони посилені? Мені здається, що так, тому що Росія починає вже перегравати, вона починає вже пробувати на міцність міжнародну структуру безпеки, вона пробує на міцність правову міжнародну систему. І мені здається, що це не подобається демократам, які, в принципі, на відміну від республіканців, вони зацікавлені в тому, щоб приносити миру цінності, а не виключно працювати на якісь там традиції, пов'язані з самими Сполученими Штатами. Тому мені здається, що розширення санкцій воно буде відбуватися, особливо на фоні, якщо Росія буде дійсно домовитися про щось з Китаєм, одним з головних економічних, опонентів Сполучених Штатів. Мені здається, що після цього можуть послідувати санкції. Чи є санкції впливовими взагалі? Ну, давайте будемо виходити з заяв самої російської влади, тому що, звичайно, будуть вони офіційно говорити, що вони нічого не впливають, але знову ж таки, опосередковано ті ж
заяви Лаврова, який хоче домовитися з Китаєм про якусь про відмову від долара, про створення своєї розрахункової якоїсь системи. Тобто це говорить про те, що санкції на Росію впливають. І це говорить про те, що сама Росія очікує і її турбує те, що санкції можуть бути розширені. І мені здається, що це дійсно, що санкції будуть розширені. Крім того, ми маємо говорити про секторальне розширення. Пан Валерій вже говорив про те, що це буде стосуватися насамперед компаній, які працюють з Північним потоком, а це буде стосуватися компаній, які працюють з національною безпекою. Можливо, це буде стосуватися певної ліцензійної діяльності, тобто високотехнологічних якихось виробництв, які постачаються Сполученими Штатами на територію Російської Федерації, тобто, наприклад, там зупинку обслуговування цих виробництв, зупинку надання якоїсь там технічної допомоги. Це секторальні санкції. Звичайно, ми маємо говорити про санкції персональні. Тобто ми бачимо, що рівень персональних санкцій, він все-таки впливовий. Тобто безпосередньо санкції будуть стосуватися тих людей, які мали відношення до порушення, до впливу на вибори Сполучених Штатів. Безпосередньо санкції будуть стосуватися, ймовірно, до тих, хто мав відношення до Навального. І, ймовірно, якщо Україна буде активно проявляти свою позицію, то санкції будуть стосуватися і до тих подій, які на сьогоднішній момент відбуваються в Криму і окупованому Донбасі. Тобто тих людей, які мають до них відношення. Для цього дійсно треба проявляти якусь активність, дійсно треба проявляти якесь своє «я», а не чекати, поки будуть прийняті там якісь ті чи інші рішення нашими західними партнерами. Тому що якими б вони позитивними не були партнери, вони будуть діяти з своїх інтересів. А нам необхідно лобіювати власні інтереси, в тому числі і через західних партнерів. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чухсагуну, що були з нами на протяжении часу. Богдан Петренко був з нами на прямому зв'язку, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. Ну, а я с вами вынуждена попрощаться. Мы закрываем этот блок, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд наш эфир будет продолжать информационная программа «Заман». А далее вас в этой студии поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев. До встречи, до завтра.